За 51 рішення не прийняте. Верховна Рада України у середу, 20 вересня, продовжила розгляд у другому читанні законопроекту номер 6232 про внесення змін до Господарського, Процесуального, Цивільного кодексу, Кодексу адмінсудочинства України та інших законодавчих актів, які входять до пакету судової реформи. Цього дня народні депутати мали розглянути близько 1000 поправок до цих законопроєктів навздогін тим 1500, що були розглянуті і відхилені напередодні. Однак, судячи за кількістю голосуючих, більшість депутатів цієї середи вирішило бойкотувати пленарне засідання. Останні 1,5-2 роки саме середа вважалася найпродуктивнішим днем роботи під час пленарних тижнів. Однак, схоже, що під час цієї осінньої сесії депутати, об'єднавши зусилля, вирішили це спростувати. Майже порожній зал засідань і майже порожні кулуари парламенту. Саме таку картинку можна було спостерігати у Верховній Раді цієї середи. Більшість нардепів з правлячої коаліції влаштували собі вихідний. Свій демарш вони пояснили наступним чином, мовляв, це світова практика – не ходити на засідання парламенту, котрі тобі не цікаві. Та й взагалі, це опозиція навмисно затягує час розгляду законопроєктів, чіпляючись до дрібниць у текстах. Наприклад, ми були в Норвегії, там взагалі два парламентаря були, вони про щось там дискутували. Але коли голосування, то приходять всі. Насправді, я думаю, що наразі, оскільки там 5 тисяч поправок, то документ, який буде голосуватися, там не так багато людей буде до кінця його розуміти. Опозиція, а саме вона є автором більшості поправок, в свою чергу наполягає. Законопроекти, які стосуються судової реформи, готувалися поспіху. Тому велика кількість зауважень – це вимушений крок, мета якого – привернути увагу суспільства до самого процесу проштовхування через парламент на швидкоруч зліплених законів. А все, що відбувається в залі, на 100% відповідає регламенту Верховної Ради. Не треба відхилятися від процедури. Процедури для того і створені, щоб по ним йти, і це тільки покращує якість процесу. І не треба подавати такі великі законопроекти для того, щоб не було таких великих розглядів. Як наслідок цих суперечок і з'ясування стосунків, в кулуарах все гучніше і гучніше лунали пропозиції до радикальних дій. Треба розганяти цей парламент і знову перезавантажуватися. За місце нема чого тут триматися і треба нормально працювати. Як і слід було очікувати, через відсутність необхідної кількості голосів майже усі запропоновані поправки до кодексів були відхилені. Чи вдасться найближчим часом проголосувати за пакет законопроєктів, що стосується судової реформи, казати складно. Опозиція вже офіційно заявила, на наші голоси «за» можете не розраховувати. Ви ж самі розумієте, що голосувати за законопроект, по якому фактично жодна стаття не витримує критики, і по якому працювати не зможе жоден суд, і не зможе працювати взагалі країна, ну це, на мій погляд, є злочин проти держави. Тому наша пропозиція є наступна, вона абсолютно зрозуміла. Треба терміново переглядати в третьому читанні ці всі ключові статті, по яких є зауваження юридичної громадськості, науково-експертного управління. Я думаю, це єдиний спосіб буде ще виправити ситуацію, яка зайшла поки що в глухий кут. А попереду, нагадаємо, розгляд проєкту бюджету на наступний рік. Тому є всі підстави стверджувати, баталії, які зараз відбуваються у парламенті, це своєрідна підготовка до масштабної битви навколо головного фінансового документу країни. Віталій Шполов, Євгеній Степанов, новини ТРК Чорноморська.